Бачив у лісі ось такий стовпчик. Багато хто знає, що числа, які на стовпчики, вказують на просіки у лісі. Вони так і називаються. Ось це просіка номер 22, це просіка номер 14. Але мало хто знає, як визначити сторони горизонту за допомогою цього стовпчика. На цьому стовпчику треба знайти найменші числа. Ось, наприклад, найменші числа тут – це число 14 і число 15. Ребро між цими числами чітко вказує на північ. Значить, між більшими числами на південь. Ліворуч буде захід, а праворуч схід. Можливо, це стане комусь у пригоді. Ребро між меншими числами вказує на північ. Ось так. Дякую.